Ви були по тому святом? Чи ви були по Маріїнкою? Я там не був, тому що мене сюди відправили, для того, щоб... Для того, щоб ви били дітей? Щоб дітей що там? Та не треба кричати. Скажи мені одне. Що ти улыбаєшся? Скільки будуть видаватися липові справки? Які липові? Липові. Я вас обичні. Я вам можу енне кількість назад, скільки їх викупилось, і прямим образом. Бо одного так, то жінка-медсестра, то тетя хороша там, то ще хтось хороший, і вони вдома з такими кузами, з льотами сидять. Ну я ж не розумію. А наші діти установлені. Для чого ви тут командуючі? Я тут ніким не командую. Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Сугормугіллі стояли, двоє суток просили допомоги. Чого нас кинули просто так? Коли ми з кольця вийшли? Коли ми з кольця вийшли? Коли з кольця ми вийшли? А нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, нас там навіть близько не було. Це офіцери. Коли ми по трупах ходили і на нас забили. Як вивозили ранені в Сугормугіллі, сказали, викинуть нас, вернуться назад. Прикривати, блядь. Я команди теж не дав, блядь. А ми спали, де попало, на? Два з половиною часа. Ми їхали, пацани, по часу зубами, що не поталися, блядь. Без води без ніхера. Не могли навіть трупів забрати. Ти нічого не рішаєш. Я сама кажу за свого чоловіка, добуваю. Перший раз, коли він попав, дайте я пройду. Коли перший раз він попав, я обращалась, як ти до мене балакав? Як ти до мене балакав? Ти з матами до мене говорив. Подзвонила його мати, ти сказав, що жінка його винна, що ходить, добивається за чоловіка. Попав до пленник, що ти робиш, рішаєш? Я сама роблю все. Зачем ти тут сидиш? Зачем? Хто, що ти тут сидиш, що ти тут робиш? Йдіть туди. Чому він повинен? Чому в його двоє дітей малих? Ти до мене з матами говорив, ти мене з кабінету виганяв, от він на Ніщенко нормально розмовляв, а ти як говорив до мене? Ти сволоч! Ти сволоч, понімаєш? Ти нічого не робиш! Мене матір бидлами називали воєнкомі. Чого улыбатись? Скажіть, за те, що ми воювали, а вони стоячі адміратами. Не обзиває, бля, себе обзиває. Бля, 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 бля. Що роблять людей безвісті пропавшими? Наші стояли до останнього на бабусі, і сказали, що вони безвісті пропавшими. Ваше начальство, ви пишете, хто робить? Ви не знаєте, де вони були? Ви не знаєте, де вони були? Як починається заварушка, зразу все в'ю. Забрали людей, поставили землі. А що кидають? З документами що діють? Знаходять документи. Мостов, спешки, Чиранінова виносили. Знайшли документи, кажуть, о, навіть він на сторону Сіпаратом перейшов. Кинув документи і з'їбався. Як цю людину шукати? Як їх шукати? На якому основанні вони таке ділять? Скажіть, так, і скільки є, і скільки повернулося? Значить, на вчорашній день у нас було тут 83 чоловіка, на сьогоднішній день скільки повернулося? А скільки, ну, ще... скільки поїхало? По призу. Тільки не брешіть. Ну, це 4700. А скільки вирішилося? 4700. А приїхав? 83, так? На даний момент до мене прийшов і відмітилися 83 чоловіка. Як зрозуміти, яка доля хлопців чекає далі? Я не можу на тебе питання, тому що я не компетентний. Товариш полковник Нестеренко є такий. Да? Він нас кинув повністю, 30-ї бригади повністю. Ми з розвідроти, це пацани стоять, ці, що повиживали. У нас був такий капітан Вірпєта. Я йому теж привіт дуже великий передаю. Я його побачу і його сам уб'ю. Він нас посилав, посилав з автоматами награди, понімаєте? Знову один. Я забрав їх. Пацанов я не кинув. Я приїхав, забрав пацанов своїх. Понімаєш? Це не передаш словами, це дуже страшно. Це не думаєш, що ми зараз дезертири. Я хто? Оце дядя. Оце дядя. Як? Як що робити? Чим,
Я не знаю, що, що робити. Мені не треба син у гробі, герой. Мені треба герой мій вдома. Живий, мені гроб не треба. І будуть кричати, слава Україні, герой України. Нахер мені така Україна, якщо вони розстрілюються, Україна наших діток. Вони мені допомагали його воспитати, чи ні? Тому що я не міністр оборони. Ви відправляли їх? Відправляв я. В нас Новограда відправляли. Хто відправляв? Вже було 2 години ночі, як це рація мовчала, ніхто нічого не говорив. Ми постійно запрашували, що нам робити, тому що нас брали в кольцо і танки стріляли. І аж в 5 години утра чи 4 нам подали команду, що ви можете відступати. Там кажуть, що ви дезертири. Так. Хто це каже і чому? Тому що ми покинули зону бойових дій. Вам же ж дали дозвіл. Спочатку дали дозвіл, а на наступний день позвонили і сказали, що ми дезертири. Тому що совість! Це! Я теж винуватий. Я не знаю, хто! Рішайте, хто! Поки ви не знайдете мені племянника! Я вас всіх повбиваю! Заспокойтесь. Вас це не можна видержати! Чому хлопці?